Знешкодження випущених з реактивних установок залпового вогню ракет або артилерійських снарядів, а також їхніх залишків – справа ось цих хлопців. Російські снаряди не завжди лежать на поверхні, інколи входять в ґрунт на 4-5 метрів. У таких випадках процес розмінування значно ускладнюється і може вимагати використання спецтехніки. Адже для ефективного контрольованого підриву вибухівку потрібно закладати під небезпечний елемент або максимально близько до нього. Робота починається з отримання заявки на розмінування. Далі – обстеження місцевості та визначення типу боєприпасу. Коли ми знаходимо бойовий елемент, взрывоопасный предмет. Мы делаем заряд из тротилоэлектродетонатора, то есть боевик называется, ложим непосредственно к снаряду, проводим линию и отходим на безопасное расстояние и уничтожаем его. Если находим такой предмет возле жилого дома, то мы максимально пытаемся его отодвинуть на безопасное расстояние, чтобы дом был целый, окна были целые, либо огораживая мешками с песком. Во время работ население отводится на безопасное расстояние. То есть только так мы производим работы. Якщо це может бути маленька касета, а может бути артилерійський снаряд, а может бути бойова частина від реактивного снаряду, в ней очень много тротила, и на месте мы ее точно в жилом квартале взрывать не будем. Пришла заявка с примерным местоположением, куда пролетела. После этого мы выехали с группой сюда и вот разметили территорию и начали поиск. Мы взяли примерную дистанцию между людьми 2-3 метра, чтобы было в поле видения, можно было увидеть. Так как где-то кучнее растет, где-то меньше растений. И получается, где-то видно, где-то нет. Поэтому взяли меньше дистанции, чтобы более детально все осмотреть. На этой территории ищем кассетный элемент, который разлетелись после взрыва. Они могут лежать по 5, по 6 штук рядом, а то и больше. Могут прям целые лежать, то есть их там в сборе там больше 30 может быть. Ну, искатель Валон. Принцип работы поисковая катушка реагирует на металлы и передается обратно сигнал вибраций, и сигналом оно пищит. Поиск до 2 метров. Нашли очень много при помощи его и очень разных снарядов. То есть вещь незаменимая в нашей работе. Тут были обстрелы с реактивных снарядов «Смерч», и очень много именно в этом поле, много кассетных элементов. Данные кассетные элементы шевелить нельзя ни в коем случае. То есть мы уничтожаем все на месте. Люди оповіщуються, щоб ну, відійшли на безпечну відстань, це десь близько 500-600 метрів, там, або до сусідів, або просто там, ну, відійшли на безпечну відстань. Потім вже приймаються мною рішення, як, з якої сторони його краще насипати, яким ґрунтом чи піском, і куди відвести ну, вибухову хвилю, щоб всі уламки, вся вибухова хвиля пішла в одному направленні, не на житлові будинки, а десь ну, шукаємо місце, яке, ну, щоб не постраждало нічого після підриву. Ми засипали землею, тому що до житлових будинків була відстань приблизно 100-150 метрів, щоб, ну, щоб житлові будинки та навколишня інфраструктура не постраждала від вибуху, тобто від уламків, від осколків, які вже безпосередньо після підриву піднімає ну, в повітря взривна волна, і вони розлітаються. Так, це попросили ми, виходить, фермерів, на яких ми сьогодні, це вже третій ураган ми знищували, це де ми працювали по їхнім полям. І нам якби фермери ну, допомогли, ми насипали, вони насипали нам на що на перший, що на другий, що на третій підрив. Фахівці з піротехнічних робіт все роблять неквапливо. Будь-який швидкий рух може призвести до непоправних наслідків. У цій справі важливо чітко дотримуватися інструкцій і точно прораховувати власні дії. Святослав Стасюк цим займається 11 років. Каже, не страшно, якщо виконувати правила і постійно підвищувати кваліфікацію.
В'яжеться мережа і підривається по команді. Тобто хватає часу виставити очеплення, потім зв'язатися з очепленням, чи все добре. І потім, ну, буквально там скільки потрібно, там 10 секунд, 30 секунд, і воно підривається. Потрібно на машинці завести, ну, накопичити конденсатор, а потім нажати кнопку, щоб здетонували детонатор. Сьогодні підірвали ми реактивний снаряд 220 мм з реактивної системи залпового вогню «Ураган».